Олег Сенцов, кримчанин, удостоєний престижної премії імені Магнітського. Нарешті отримав її у Лондоні. Нагороду йому присудили ще в листопаді минулого року. Проте політв'язень зі зрозумілих причин не міг прийняти її особисто. Премію вручила донька сенатора США Джона Маккейна Меган. Її батько – посмертний лауреат цієї відзнаки. Нагадаю, премія Магнітського присуджається з 2015 року за значні здобутки в сфері журналістських розслідувань і захисту прав людини.